У Харківській області продовжується масштабна реконструкція автошляхів. Ремонтуватимуть дороги у бік Лозової та Козачої Лупань, а над Окружною почнуть будувати перехід. Про плани ремонтів, які проведуть на дорогах області, дізнавалась Ольга Сітковська. Головним об'єктом, на якому цього року працюватимуть дорожники області, стане напрямок Мерефа – Лозова-Павлоград. За ініціативи голови області Юлії Світличної, фінансування на ремонт цієї дороги закладено окремим рядком у держбюджеті. Йдеться про суму близько 1 мільярда гривень. Це буде повномасштабний ремонт дороги на ділянці від Мерефи до міста Лозова. Це буде ремонт 4 штучних споруд. І ділянку за Лозовою також ми розпочинаємо. На сьогоднішній день проходить тендерна процедура, і на сьогоднішній день ми очікуємо бюджетного розпису від Міністерства фінансів. Крім того, цього року в області заплановано поточний середній ремонт на 8 дорогах. Серед них Дергачі – Козача Лопань, Харків-Вовчанськ, Старий Мерчик – Краснокутськ, Харків-Зміїв-Балаклія – Гороховатка, Печенігів – Великий Бурлук. Також будуть ремонтуватися дві ділянки на окружній дорозі. Перша – це в районі екопарку, поліпшення стану. Іменно по саме забезпеченню безпеки дорожнього руху в цьому місті, тобто будуть поширення проїзної частини, а також заплановано теж під це місце будівництво нового пішохідного переходу надземного на цей об'єкт в цьому році на початок, тобто без введення в експлуатацію. Також проводитимуться роботи на дорозі Київ-Харків-Довжанський. На ділянці від селища Чутове до села Сніжків Валківського району розпочнуть будівництво ще однієї смуги руху. Щодо доріг місцевого значення, то поточні середні ремонти заплановані на 93 об'єктах. Цей перелік ми погодили з профільними комітетами обласної ради, погодили в першу чергу нашим губернатором Юлією Олександрівною Світличною та Укравтодором. На даний час з 93 об'єктів 47 вже оголошено в системі «Прозоро». Ведеться робота щодо будівництва, завершення проєкту щодо будівництва об'їзної дороги міста Лозова. Також рухаємося відповідно до графіку. Процедура викупу земельних ділянок на завершаючій стадії. В кінці квітня ми плануємо розпочати будівельні роботи. Серед доріг місцевого значення, які ремонтуватимуть у першу чергу, Ігор Турченко відзначив автошлях Харків-Липці. Тендер на поточний ремонт ділянки цієї дороги було проведено ще минулого року. Підрядник готовий взятися до робіт, як тільки це дозволить погода. Нагадаємо, оновлення доріг області знаходиться на особистому контролі губернатора Юлії Світличної. Ольга Сітковська, Дмитро Позняков, Вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах.